Якщо ви не хочете, щоб до вашої оселі завітав справжній Monster High, вибирайте якісні вхідні двері, а ми вам сьогодні розкажемо, як їх правильно обрати. Вхідні двері в даний час вибрати не складно. Ринок пропонує величезний вибір, представлений у магазинах. З іншого боку, при такому розмаїтті з'являється інша проблема – як їх правильно обрати. Існують деякі моменти, на які варто звернути увагу, вибираючи вхідні двері. Значить, двері діляться у нас на три класи. Значить, це буде у нас МДФ-накладки. МДФ-накладки у нас оснащені вінорітовською пленкою влагостойкі. И вариант третий у нас идет класс молотковое покрытие. Какой из этих классов подходит лучше на улицу ставить? То есть мы предлагаем в основном ставить с молотковой покраской. То есть что она дает? Она не выгорает, не боится влажности. То есть оснащена, получается, двумя базовыми замками ригельной системы, утепленная. Базові параметри, яким повинні відповідати якісні вхідні двері – це надійність, а також міцна конструкція та міцний замок. Ці властивості забезпечують захист від грубого фізичного, а також інтелектуального взлому. Металічні двері оснащені базовими замками ригельними. Дополнительно можемо предложити хороший замок Матура. Що він дає? Він нам дає по качеству, він йде більш устойчивий і безпечний вскриття. Вхідні двері – це перше, що бачить людина. Їх зовнішній вигляд повинен відповідати загальному архітектурному стилю будови. Двері у нас состоять з металічного листа, значить йде 4 ребра жорсткості, утеплена мінеральною ватою, накладочками зверху, значить накладки бувають у нас 6 мм, 8, 10, 12, 14 максимально. Що воно дає? Чим толще накладка, тим шумоізоляція, теплоізоляція. І пам'ятайте, навіть якщо ви придбаєте найнадійніші, всі плюси можуть бути знищені неправильним монтажем. Так що краще за все довірити цей процес професіоналам.